Жозе Моуріньо лише 2 місяці на чолі Тоттенхема, а уже під загрозою звільнення. Дирекція клубу все більше незадоволена результатами та методами керівництва фахівця. Про це повідомляє англійська преса. Говорять також про нібито конфлікт тренера з гравцями, зокрема з Ндомбеле та Роузом. Моуріньо очолив команду на початку листопада, змінивши Маурісіо Почеттіно. І спершу результати шпор дещо покращилися. Та лише одна перемога в останніх 6 матчах змусила говорити про дочасну зміну тренера. Сьогодні Моуріньо та його Тоттенхем мають нагоду дещо поліпшити становище. Вдома прийматимуть Норвіч. Ми дуже оптимістичні. Вчора минуло 2 місяці, відколи я у команді. У нас позитивна атмосфера, хороші стосунки з гравцями. Вони задоволені тими змінами, що привніс мій тренерський штаб. Тоттенхем грає добре, але не отримує результатів, на які заслуговує. Ми не забуваємо голи там, де мали б, але усі вірять, що настають кращі часи.